Парафія Української греко-католицької церкви у Німеччині передала чергові авто для України. Їх освятили у світлий понеділок на подвір'ї Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Для того, аби швидше зібрати кошти на транспорт, до Гановера привезли знищену вибухом швидку з району Харкова, аби представники влади могли побачити наслідки жорстокості Росії. Делегацію супроводжує Марія Максимців, дружина священика та головний лікар однієї з лікарень Гановера Тіркгане. Як бачите, це не тільки швидка, а теж засіб для пересування для тих людей, які з обмеженнями, які не можуть самі пересуватися. На жаль, в Україні немає відповідних транспортів і відповідної допомоги, де б люди з обмеженим рухом могли бути доставлені до лікарні чи з дому на обстеження. І тому дуже раді, що ця акція нам вдалася, як ви бачите, так масштабно. Доставили авто в співпраці соціально-харитативної комісії Апостольського екзархату та комісії УГКЦ у справах душпастерства охорони здоров'я патріаршої курії УГКЦ. Швидка та одна з машин поїдуть у Миколаїв, інші їдуть для потреб Карітас Берислав та Карітас Херсон. І сьогодні можемо побачити на прикладі однієї маленької парафії, вибачте, що так скажу маленької, але з Гановера, з отцем Романом Максимцем, з його дружиною Марією, і цілою спільнотою цієї парафії, яка насправді так багато від початку війни, і сьогодні вже третій рік війни, але до другої річниці, цієї сумної річниці повномасштабного вторгнення, знову зробили цю збіркову акцію, зібрали тих 4 транспортних засоби, швидкі автомобілі і евакуаційні, які насправді сьогодні так потрібні нашим парафіям і Карітасу в Береславі, і в Миколаєві, і на Херсонщині, для того, щоб якнайкраще можна було служити тим бідним, потребуючим людям, до яких вкралася війна. Тому велике спасибі всім нашим добродіям, жертводавцям, які сьогодні роблять сильнішу Україну, стійкішу Україну. Загальна вартість наданої допомоги вже сягнула 45 тисяч євро.